Ну, фактично, я думаю, що процентів, мабуть, що 70. Тобто тут представлені всі музейні колекції, тут представлений архів, про який я вже сказала, архів літератури і мистецтва України, тут представлені київські колекції, практично всі. Так що є ще в приватних колекціях роботи живописні, але ми не всі ми можемо взяти за різних обставин, але вони, в принципі, існують. Тобто пошук можна продовжувати. А скільки ще за кордоном? За кордоном досить багато. Ну, скажімо так, найцінніша, найповніша і найяскравіша колекція. Це була, в якій представлений Богомазов, це колекція Костянтина Григоришина. Він зібрав дуже багато творів Богомазова, саме цього його топ-періоду, це 14-16 років. Самі його відомі роботи, потяг, там, базар, який ви бачили, думаєте, вони в його колекції. Але, ну, якщо ви знаєте, колекція Григоришина арештована російською владою, і вона її немає фактично. Тобто на неї накладено арешт, і вона частично знаходиться в Москві, частина. Не знаю, музейці в Москві вся. Я не володію цією інформацією. Це, в принципі, така не досить поширена інформація. Чи вона вся в Москві, чи в Москві. Ну, але на все майно Григоришина накладено арешт. Роботи не можна ні бачити, не пересувати, не заявляти. Ну, тобто, таким чином. Тобто їх подальша їх доля невідомо. Невідомо, що зроблять з його майном, як вони його, чи вони його націоналізують, чи вони якось будуть розпродавати. Невідомо. А найбільше коли скільки може бути, чи точно я просто зараз не володію. Ну, тобто достатньо. Це десятки років. Я просто ніколи не підраховувала, тому я ці цифри не маю. Є каталог 2008 року виставки, яка була в Санкт-Петербурзі. Вона так називалася «Олександр Богомазов, 2008 рік, Санкт-Петербург». Інформація про цю виставку є в інтернеті, вона досить була поширена інформаційно. І там є навіть і фотографії, ну, зображення творів, і цей каталог він дає повне уявлення, що в нього є. Найяскравіша, наприклад, робота Богомазова ще з того періоду «Трамвай». Ну, наприклад, вона була на виставці вона була представлена як один з зразків російського футуризму на виставці «100 років футуризму», яку робили спільно росіяни з італійцями. Це робота приватній колекції, вона в колекції Дахова. І він вважає найяскравішою картиною російського авангарду в галузі футуризму. Мене про це запитали було, це мене коли говорили. Він такі художники річ плодовиці. Чи такі, які дуже. Мені здавалося, що він ще не дуже такий. А давайте ми порахуємо з вами. От він почав працювати, ну, як художник, як вже сформований художник, десь з 9-й рік, 8-9 рік. Тобто він закінчив Київське художнє училище в 10-му році, але от ми бачимо по творах 8-й там. У сьому спускаємося, коли він повернувся з Москви після навчання в приватних майстернях у Москві, це сьомий рік. Да? Він там повернувся. В 8-му році він відновився в Київському художньому училищі, довшився ще кілька років. От з 8-го року по 30-й. Скільки це буде? 27-му році він помер. Так? 20 років, при тому, що періоди, коли він від'їжджав, коли він лікувався, революція знову ж таки викинула десь років 5,
то фактично творчості було десь років 15. І це все за 15 років, це не так мало. Більш того, ще такий момент. Богомазов був людиною, яка спочатку дуже багато думала про те, як йому це зробити. Він, ну, це скільки я можу розуміти з його начерків, яких я багато бачила, альбомів і, ну, таких підготовчих матеріалів. Навіть в них вже все продумано. Тобто там нема, ми там так намалювали, потім ми перекреслили і намалювали якось по-іншому. В нього вже образи готові лягали на бумагу в начерках. І тому ці роботи, вони створювалися теж, теж не так швидко. Це робота, живопис на пільщиках, на пілярах, на інших роботах. Живопис кладеться пошарово. Живопис має висохнути. Це не така, знаєте, ескізна пастушна живопис. Це дуже така довготривала і дуже розумово насичена робота. Учений художник. В принципі, так. Він прорабатував направлення. Так? Він прорабатував, так, він проробляв всі свої теоретичні ідеї, а в нього їх було дуже багато, і тому він їх навіть оформив в тексти. Нам відомо, в 2014 році під час виставки «Кільце», ну, після неї, він планував видати свій книжку свою, яка називалася «Живопис елементу». Там представляємо обкладинку, яку він підготував до друку. Які зараз ці тексти? У нас є тільки рукопис його, він знаходиться в архіві музею літератури і мистецтва. Але текст доступний до читання в інтернеті, бо того часу родина художників, вони при підтримці фонду відродження в 90-му році вони видали переклад українською живопис елементи і англійською. І вони доступні на сторінці Вікіпедії Олександра Богомазова, вони є там. Можна відкрити, почитати. От. З листування з дружиною відомо, що він давав читати їх своїм колегам, цей рукопис 14-го року, бо він планував його видати книжкою. Там не було прив'язки з конкретним роботам по ходу тексту? Ні. Вот интересно было бы, да, совместить какое течение мысли вот, с его собственными работами. Нет, а я могу показаться там на мониторе до электронного альбома. Там, где там идут записи, и там идут малюнки до тих записів. Я можу їх показати, якщо вам цікаво, можна зупинитися на кілька хвилин. Да? Але в 15-16 рік, коли він провів на Кавказі, то він там дуже багато займався теоретичними записами. Він, ми так само будемо розкладувати на монітолі, є зошит. Я його датую 15-16 рік кавказьким періодом, з огляду на сам папір, на сам зошит, на те, як він писав, ну, тобто по тексту, де він шукав з теоретичної точки зору, як правильно і як неправильно малювати. Він робив, наприклад, на аркуші дві однакові форми, малюнок. Форму тут і тут. І верхній, наприклад, він заповнював по одному фарбу, а в іншому по другому. І він шукав, де він правильно це зробив, де він. Все це йде в записах, все це з коментарями художника. І от ми плануємо видання каталогу, там буде репринтне видання цього зошиту з розшифровками його текстів. Я думаю, що це буде цікаво. Скажи, будь ласка, скільки зараз коштують його роботу на аукціонах? Ціни дуже різні, ви можете елементарно це вийти, подивитися. До мільйона доларів є продажі. Є і по, я бачила, по 50 і по 100 з чимось тисяч фунтів гривень. Тобто в залежності від роботи, від аукціона, від періоду цього. Але то це є в відкритому доступі до нас. Ще якісь запитання?